першому діловому проект «Міжнародна економіка». З вами Марина Арзянцева. У наступні 15 хвилин ви дізнаєтеся про головні події тижня у світовій економіці. Починаємо. Більше ніякого райського задоволення. Дуже скоро великі міжнародні компанії забудуть, що таке податковий рай або так звані гавані – країни з законодавством, яке дозволяє з легкістю ухилятися від сплати податків. Навести лад у глобальній системі оподаткування взявся Євросоюз. Змінити закони, які дозволять великим корпораціям ухилятися від сплати податків, домовилися цього тижня міністри фінансів Євросоюзу. Цілі окреслили наступні: прибрати прогалини, які транснаціональні компанії використовують для ухилення від сплати податків на прибуток, також закрити так звані гібридні розбіжності з податковими системами інших країн і узгодити юрисдикції для спрощення податкових зобов'язань країн-членів ЄС. Справа в тому, що аби не платити стягнення такі великі корпорації, як Apple, Amazon, Google, Starbucks, використовують абсолютно легальні схеми реєстрації у так званих країнах податкових гаванях. І лише зараз керівництво Євросоюзу вирішило покласти цьому край. Ми домовилися прибрати численні невідповідності податкових систем третіх країн. Ця директива – остання з низки заходів, покликаних не допустити ухилення від сплати податків з боку великих компаній. Нині запити направили до 92 країн світу. В листах Брюссель закликає ці держави відшукати прогалини у законодавствах, які їм дозволяють ухилятися від податків. В деяких із цих країн відмітили, якщо закони змінити занадто швидко, це негативним чином відіб'ється на економіці. Не поспішають змінювати закони і через Брекзит, тож виконання директиви перенесли на січень 2020 року. До слова, у Великій Британії не дали жодних гарантій, чи будуть виконувати новий регламент. Та чи полегшить політику оподаткування та регулювання. Також міністри фінансів домовилися щодо переліку країн із офшорними зонами. Тепер складуть один на всіх. Раніше кожна держава мала свій список. Ми закінчуємо складати чорний список країн. Важливо, аби це було зроблено до кінця року. Так ми достукаємося до країн, які грають не за планами. У серпні торік Єврокомісія визнала незаконними державну допомогу та податкові пільги, які надала компанії Apple Ірландія. Там розташований головний європейський офіс компанії. Брюссель зобов'язав Apple відшкодувати 13 мільярдів євро. Не зводять очей у Брюсселі із членів ЄС, зокрема з того, як держави дотримуються макроекономічних вимог. Один із двієчників фіскальної дисципліни – Італія. Дефіцит бюджету країни стрімко зростає, держборг вдвічі перевищує норму. Чим погані показники загрожують Апенінам, розповімо далі. Євросоюз погрожує Італії санкціями. Попередив Рим про можливі обмеження віце-президент Єврокомісії Валдіс Домбровскіс. Країна може зіткнутися із дисциплінарними заходами через те, що не виконує умови пакту стабільності та зростання ЄС. Зокрема, статей про дефіцит бюджету та державний борг. Документ передбачає держборг на рівні 60%. В Італії він у 2016-му становив 132,8%. Згідно із економічним прогнозом Єврокомісії, цього року показник зросте до 133,3%. З дефіцитом бюджету країна теж має проблеми. Цифри зростають із 2015-го – із 1% до 1,5% торік. Цього року показник має зрости до 2% і до 2,5% у 2018-му. При тому, що кілька тижнів тому Брюссель висунув вимогу до Риму скоротити у 2017-му структурний дефіцит на 0,2% або на 3,4 мільярда євро. Дисциплінарні заходи передбачають штрафи, однак, за словами Домбровскіса, санкції поки не впроваджуватимуть. Ми обговоримо навесні, чи вдаватися до санкцій через перевищення ліміту бюджетного дефіциту. Це рішення ухвалять на базі весняних прогнозів комісії після перевірки усіх вжитих Італією заходів. Рим має вирішити ситуацію не пізніше квітня. Угода щодо податкової та бюджетної політики зобов'язує країни Євросоюзу дотримуватися умов щодо національних економік. Якщо країна порушує вимоги, приміром, щодо дефіциту кошторису, її можуть змусити знизити показник. Така процедура передбачає цілий план дій, включно із реформами і бюджетною економією. Паралельно Єврокомісія ретельно слідкує за процесом. Нині Брюссель пильно стежить не лише за Італією, а й за Францією. Зокрема, Єврокомісія закликає
Париж активніше провадити реформи, аби зменшити держборг, дефіцит бюджету та покращити сальдо торгового балансу. Єврокомісар з питань економіки та фінансів П'єр Московісі зазначив, країні треба активізуватися за 2 місяці до виборів. Прогрес є, однак його ще треба підтвердити показниками. Ми без сумніву не можемо сходити зі шляху реформ. За цей процес відповідальність нестиме наступний уряд. Суттєвий економічний дисбаланс Єврокомісія також відмітила у таких країнах, як Болгарія, Хорватія, Португалія та Кіпр. Жодної економії навіть на 1 євро, такий ультиматум висловили Афіни Євросоюзу. І ЄС, схоже, погодився. Криза в Еладі триває вже 7 років. За цей час рівень життя в країні суттєво впав. Як нині живеться звичайним грекам, дивіться у сюжеті. Греції виплатять набагато менше кредитної допомоги, ніж було передбачено стартовим пакетом у 86 мільярдів євро. Про це заявив голова Європейського стабілізаційного механізму Клаус Реклінг. За його словами, обсяг виплат скоротять завдяки набагато кращим, аніж очікувалося, бюджетним напрацюванням грецького уряду. Окрім того, Афіни цього тижня виплатили Європейському стабілізаційному механізму 2 мільярди євро за попередніми зобов'язаннями. Загальний обсяг яких становив 5 мільярдів 400 мільйонів євро, виданих у 2015 році. Ці гроші направили на рекапіталізацію National Bank of Greece та Piraeus Bank. Щоправда, звичайним грекам від покращення відносин уряду із кредиторами ані холодно, ані жарко. 7 років у Греції тривають заходи економії. За цей час рецесія переросла у глибоку кризу, а тисячі греків опинилися на межі бідності. Це муніципальний центр допомоги малозабезпеченим людям. Тут можна обміняти спеціальні талони на продукти або одяг. В установі зареєстровані 11 тисяч сімей. Це 26 тисяч людей. У 2012-му їх було лише 2,5 тисячі. Нині навіть сам центр у скруті. Компанії, які надавали одяг та їжу, переживають не найкращі часи. Люди мають колосальні потреби. Це постійна щоденна боротьба за виживання. Поміж тим, уряд Греції та міністри фінансів Єврозони домовились відновити переговори щодо надання країні фінансової допомоги. Схоже, кредитори пішли на поступки грекам. Внутрішні джерела повідомляють, крига сунулася після того, як Брюссель погодився на ультиматум Афін, що більше не було жодних заходів економії, ані на 1 євро. Щоправда, Міжнародний валютний фонд і досі не довіряє обіцянкам Елади провадити жорсткі реформи в обмін на позики. Згідно із дослідженням соціологів, торік понад 75% домогосподарств у Греції втратили значну частину доходів. Третина сімей має хоча б одного безробітного. І близько 40% змушені скоротити витрати на харчування. За словами грецького омбудсмена, все більше громадян мають проблеми із оплатою комуналки. В оселях вимикають опалення задля економії. І все більше греків починають пригощатися у безкоштовних їдальнях для бідних. Одна з таких установ щодня годує близько 400 відвідувачів. Волонтерка такої установи сама скаржиться на власні проблеми. Ми просто зубожіємо. Наша сім'я виживає як може, і так живе більшість греків. Згідно із дослідженнями Європейського банку реконструкції та розвитку та Світового банку, торік близько 92% греків заявили, що постраждали після кризи. Лише 1 із 10 громадян задоволений своїм фінансовим станом. У Міжнародного валютного фонду новий підопічний – Монголія. Ця східноазійська країна на межі дефолту, адже не може покрити борги. Єдиний спосіб заплатити – взяти нові позики. Хто, окрім МВФ, може прийти на допомогу і скільки виділять коштів, розкажемо прямо зараз. 5,5 мільярдів доларів стабілізаційного пакету отримає Монголія від Міжнародного валютного фонду та інших партнерів. Про це повідомили у самому МВФ. Організація надасть допомогу у рамках трирічної кредитної програми Extended Fund Facility, іншими словами, механізму розширеного фінансування. Частка фонду 440 мільйонів доларів. Серед інших донорів – Азійський банк розвитку, Світовий банк, Південна Корея. Вони обіцяють надати Улан-Батору 3 мільярди доларів. Банк Китаю готовий розщедритися на понад 2 мільярди доларів.
Ми зібрали пакет підтримки Монголії обсягом 5,5 мільярдів доларів. Для порівняння, минулого року програми допомоги склала лише 20-ту частину цієї суми, а саме менше 300 мільйонів доларів. Із 2011 по 2013 темпи зростання економіки Монголії збільшувалися двозначними темпами, оскільки міжнародні кредитори вклали суттєві кошти у видобуток корисних копалин. Однак із 2016-го через перерозподіл державних ресурсів та зниження доходу від експорту товарів країна занурилася у гостру кризу. Торік ВВП Монголії зріс лише на 1%. Це найнижчий показник за останні 7 років. На даний момент Монголія намагається зібрати кошти на чергову виплату боргу обсягом 580 мільйонів доларів. Термін сплати наступає у березні. Якщо держава не сплатить по рахунках, це означатиме дефолт. Аби отримати рятівний кредит від міжнародних партнерів, Улан-Батор зобов'язався привести до ладу бюджет, зберегти гнучкий валютний курс та встановити жорсткий контроль за банківською галуззю. Тільки сьогодні ми отримали електронний лист від Народного банку Китаю. В ньому йдеться про продовження програми обміну активами. Допомога від Китаю для Монголії немов рятівний жилет, адже терміни сплати боргів березень, і саме тоді Міжнародний валютний фонд вирішуватиме, чи допомагати Улан-Батору. У Німеччині зафіксували рекордний профіцит бюджету, а в Австрії висловилося за посилення санкцій проти Росії. Про це і не тільки розкажемо в огляді. У Німеччині за минулий рік зафіксували рекордний профіцит бюджету з часів об'єднання країни у 1990 році. За словами канцлера Ангели Меркель, перевищення доходів над видатками спостерігається у регіональних громадських бюджетах. Показник склав 24 мільярди євро. Поміж тим, за 2016 зріс і ВВП на 1,9%. Проте невизначеність із подальшою політикою американського президента Дональда Трампа створює побоювання щодо зайнятості, зауважують аналітики. Окрім того, на цей рік уряд Німеччини прогнозує сповільнення темпів зростання економіки до 1,4% та скорочення профіциту бюджету. Переглянути санкції проти Росії закликав канцлер Австрії Крістіан Керн. На його думку, чинні обмеження так і не змогли вплинути на політику федерації. Проте він зазначив, нові обмеження мають бути менш руйнівними для Європи. За словами Керна, антиросійські санкції вже коштували Австрії 0,3% ВВП. Нагадаємо, верховний представник ЄС щодо зовнішньої політики та політики безпеки Федеріка Могеріні заявила, санкції проти Москви зберігатимуться до повного виконання Мінських угод. Росія знову програла Євросоюзу. Світова організація торгівлі відхилила апеляцію, яку Москва подала у жовтні. Йдеться про заборону імпорту європейської свинини та інших продуктів свинарства. Його Россільгоспнагляд запровадив іще 2014-го. За 2 роки арбітри СОТ визнали рішення Кремля таким, що не відповідає міжнародним стандартам і суперечить фітосанітарним нормам. Росіян така відповідь не задовольнила, і вони подали апеляцію та програли справу вдруге. Темпи зростання світової економіки у 2016 році найповільніші за останні 8 років. Такі цифри оприлюднили у Світовому банку. Там підрахували, торік глобальне господарство наростило трохи більше відсотка. І це супроти 2 та 2,5 у 2015 та 2014 відповідно. Одна з головних причин різкого спаду – політична нестабільність, яка дедалі більше набирає обертів у глобальному вимірі. Найбільше по економіці, на думку експертів Світового банку, – вдарили Брекзит і прихід до влади Дональда Трампа. Нечувана криза спіткала Бразилію. Колись найбільший у світі імпортер кави, нині вперше в своїй історії змушений імпортувати кавові зерна, щоб задовольнити внутрішній попит. З лютого по травень уряд країни планує придбати близько 60 тисяч тонн в'єтнамської робусти. Дефіцит кави спричинила тривала посуха у регіонах, де розташована більшість плантацій кавових кущів. Через масовий неврожай за останній рік виробництво скоротилося на 30%, натомість вартість товару зросла на майже 15%.
На 1,5 мільйона туристів менше відвідали Париж минулого року через побоювання терактів. Такі дані оприлюднили у регіональному комітеті з туризму. Як наслідок, столичний регіон Франції, він же Іль-де-Франс, недоотримав майже 1,5 мільйона євро доходів. Найбільше скоротилася частка східних гостей, приїжджих із Китаю та Японії, поменшало на понад 200 тисяч осіб. І це при тому, що Піднебесна була третьою у туристичному рейтингу Франції. В Європі найобачніші італійці, яких поменшало більш як на чверть. Найдужча тенденція вдарила по паризьких музеях. Приміром, Тріумфальна арка не дорахувалася 24% туристів. Поменшало відвідувачів Монпарнаса, Лувра, музею Дорсе, Версаля та Діснейленду. У плюсі залишився лише центр Жоржа Помпіду. Тож такими були головні події у світовій економіці за останні 7 днів. Зустрінемось, як завжди, за тиждень на першому діловому. Хай щастить!